голосом так буде швидше, дуже багато запитів в Дірект. Отже, перше, зараз статика вже не працює. Краще спробуйте відео і почніть з якогось хуку. Тобто чіпляйте аудиторію чимось таким незвичайним, бо те, що ви прислали, це вже всі бачили і чули, нікого ви не здивуєте. По-друге, я не є цільовою аудиторією такої історії. Я думаю, що у вас з таргетингом проблеми, зверніться до якогось консультанта-таргетолога, тому що ви взагалі присилаєте не тій людині, що треба. Далі, УТП, унікальна торгова пропозиція, теж відсутня, не бачу ніякого креативу, просто що попало, таке вже зараз не працює, таке працювало, дай Бог, у 90-х роках. Дуже важливо ще додати сюди якусь воронку продажів, тому що просто на холодну аудиторію таке кидати, це зараз вже не дуже працює. Я думаю, що варто його гарненько упакувати перед тим, як людям подавати. І подумайте, будь ласка, ще раз над тим, можливо, у вас є хтось вже прогрітий або теплий поряд. Йому це буде більш цікаво, ніж мені. Дякую вам за увагу.